Буквально на кілька секунд про тему, яку ми хотіли обговорити, на Тайвань не полетить. Спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі опублікувала список країн, які вона відвідає у ході азійського турне. Пелосі прибуде у Малайзію, Південну Корею, Сінгапур та Японію. Напередодні спікерка вирушила в Азію з робочими візитами. Припускали, що вона навідається в Тайвань, попри вкрай негативну реакцію Китаю. Власне, учора, я думаю, чи не півсвіту слідкували за літаком пані Пелосі, куди ж він там сяде. Ми робили через ставки. Мене друзі пишуть в спільних чатиках: Макс, що відбувається? Війна. Кажу, все. Ну, почали жарти. Якщо вже, знаєте, це ядерний гриб, то куди лягати ногами? Ну, вже все. Всі почали жартувати, переживати. Серйозно, це був такий двіж. Ну, ми себе відчували прямо на порозі чогось просто неймовірного. Скажіть, того, що ми не осягнемо навіть Але, думками. Але це відчуття, от звідки, я теж щось здивував, в хорошому смислі, да, що ти стоїш в Україні, в Києві, ну, з вами зараз центральній частині Києва, да, я живу на Лук'янівці, там, куди прилітало вже кілька разів, да, і якісь такі бавовна у дворі десь, да, коли вивозять сім'я, такі, ага, що відбувається, да, що за хлопок. От, і тут на цьому фоні ми все одно можемо взбадьоритись на питання там це. Показує, що, що це каже хорошого про українців, що ми дійсно дивимося за міжнародною політикою, трошки виходимо за свою країноцентричну бульбашку, з якої, наприклад, ми пропустили весь політичний скандал, який став причиною відставки Бориса Джонсона. Ми якось це пропустили, бо для нас Женсенюк, клас, все, ну, зрозуміло, для України класно, але що відбувається, ми упустили. Другий момент, що однозначно, якщо б щось спалахнуло, як військовий конфлікт ще вже вчора, да, увага до України вже сьогодні була б суттєво меншою. Ну, теми, які б ми з вами говорили, були б менш актуальні. Підозрю, щоб б навіть з вами більше обговорювали тематику війни там. Тепер питання, от, до речі, от якщо вийти зараз на вулиці спіймати пересічного перехожого, який в курсі вчорашньої історії, так куди, що там далі Пелосі? І ви знаєте, людина загубиться, я переконаний. Тому що ніби полетіло, ніби турне робить. А чи збиралася на Тайвань? Серйозно збиралася. Незрозуміло, так? От вчора оцей пік, вибух уваги, а, і все, і сьогодні так раз, ну, не напали, не обстріляли. Обійшлося, так. І це трошки дивно, так? Тому що ми, ну, реально, куди йшов, летить, чи може заїде, чи може втіхаря відвідає Тайвань. От таке навіть вчора я десь читав. Дивна історія, правда. Ну, от питання до вас. Чи був шанс, що Пелосі все-таки долетить до Тайваню? Чи вона спочатку, вже сідаючи в літак у США, знала, що вона туди... І чи збиралася вона взагалі? Тобто, можливо, ці заяви, чи вони збиралася були загострювати для розмухування чогось? Правда. Тут, мені здається, без якогось психологізму міжнародних відносин важко обійтися. Та хто кому що хоче довести. Так? Китай показує, що Тайвань в жодному разі ніяк ніколи оце, і зараз у Тайвані, у Китаї черговий там пік загострень, що там ісконна наша, все таке, ці штуки. Так? У американців ми ж тут теж, ми підтримуємо Тайвань, все таке, але навіть факт, попри численний там спротив Китаю показати американців на своє місце, все, що в результаті дало приліт на Тайвань. Готовність Сполучених Штатів практично йти на ескалацію конфлікту з Китаєм. От просто впритик до військового конфлікту. І мені здається, тут навіть меншою мірою ховається ідея, чи готовий Китай напасти, чи готові Сполучені Штати захищати Тайвань, і якої міри вони готові захищати. Так? Бо от напад на Україну показав, що гарантії міжнародної безпеки, або як в Балтійських країнах, пригадуєте, дійсно були дискусії, що якщо російська ракета прилітає, скільки місяців буде в Брюсселі засідати НАТО, щоб включити в дію відповідну статтю статуту про взаємний захист. Ну, відповідь, мені здається, розумний крок був з боку американців, побачивши таку бурхливу реакцію китайців, які щось просто загострено реагують. Не йти далі на провокацію. Питання, ну, як Тайвань себе почуває при цьому, да, що вторгнення відбулося, і я переконаний, що у них, як приблизно у нас до вторгнення, є частина, яка каже, ну, добре, може, що не прилетіли, щоб не рятувати китайців, давайте, ну, в смысле, там, mainland China, я не знаю просто, як тайванці називають китайців, чесно, якось не цікавився. І нехай так буде. Сам факт, що то, що я описав, що якщо піймати людину на вулиці і дізнатися, чи був план прилетіти, чи все ж прилетить, чи буде далі, людина вже загубиться. От, ми, ну, якби це не на слуху. Так? Хоча я підозрюю, що якийсь план був показати підтримку тайванцям, але в такій ситуації конфронтації розумно, навіть, ну, якось так, статусно, було б, ну, нехай вони там, вибачте, побісяться,
ми все одно Тайвань підтримуємо якоїсь міри, бо там же якісь там, вибачте, там щось, я забув, тип корабля, який американці перед тим відправили ближче до Тайваню, просто забувся назву, вилетіло, перепрошую, ну показати, що вони військово підтримують все ж таки Тайвань. Далі, так, щоб виглядало, що Китай відмовиться від планів якось там кошмарить Тайвань, а тим більше його там повернути, як там, як ісконну землю, да? Ну нічого на це не вказує. Китай не відмовиться від Тайваню, поки навіть я не бачу сценарію, за кого це так відбудеться. Тобто у війні за Яву з цих останніх Китай фактично переміг, враховуючи, що факти пані Пелосі не на Тайвані, відповідно, ой, пані, але ж давайте дискутувати. Є, хорошо. Ну, дивіться, тут якоїсь компаративної фалометрії в плані, хто кого там переміг за Яву, кого заява була заявістіше, я не думаю, що таке щось відбулося. Так? Бо якщо перемогою вважати війну, ну, в смысле, військовий напад, повноцінне військове вторгнення Китаю в Тайвань, ну, чия б це була перемога? Так? Показати, що значить, ми, китайці, показали військову силу, американці здрейфіли летіть на Тайвань, в цьому розумінні можливо. Так? Але з позиції Сполучених Штатів вдалося уникнути загострення. От. Тому я б, ну, це як подивитись однозначно. Безумовно, Китай показує зуби все сильніше і сильніше. І щодо Сполучених Штатів. Я просто нагадую цю ситуацію. Це було давно-давно в Києві, ну, там, в одній галереї там, на території Києво-Могилянської академії, якась планувалась, то, що я чув, виставка про Тибет, яка до цього була десь ще в Києві. В обох випадках навіть перед відкриттям вже було китайське посольство з протестом. От є такі теми для Китаю, які вони відстежують на рівні якоїсь там безобідної виставки, я не знаю, фотографій. Так? Ну, це одне там по Україні, ну, в смісі, по Києву бігати, так? Казати, ну-ну-ну, приберіть. Так? А інше питання показувати американцям, що здрасте, ваша спікерка на Тайвані? Ні-ні-ні. В цьому плані, мабуть, дійсно, Китай до них дослухається якось серйозніше. Але, ну, якщо вважати перемогою Сполучених Штатів, що Пелосі сіла, прилетіла, а Китай почав обстрілювати умовно, бо робити якісь військові провокації, на що він, мабуть, готовий, до речі, то, Олеже, ну така свій перемога, правда? Ну, ось, до речі, давайте, чи заспокоїмо наших глядачів, чи, можливо, ні. Глобально, на фоні такої кровопролитної війни в Європі, яка точиться між нами і Російською Федерацією, чи готові Сполучені Штати і Китай розв'язувати ще масштабнішу війну? Я не знаю, от в якому плані, як почати відповідь на ваше питання. Підозрюю, що і Сполученим Штатам, і Китаю війна не вигідна. В чому плані вигідна? Китай, на відміну від Сполучених Штатів, якось від цього жандарму світу, який на всіх впливає, у них історично, ну, я відсилаю до там, класичних праць, ну, вже класичних, там, Френсіса Фукуями про витоку політичного порядку, щось такого. Так? Для китайців, нагадую, що ми тут піднебесне, а все решта там ці білолиці, умовно, ці яких варвари. Да? От ми тут цивілізація це. Навіть листування з британським королем, забув який номер його, так? Китайського імператора був в тому, що якщо ти хочеш приїхати поклонитися, то ми готові тебе цивілізувати. Да? Ну, тобто, умовно, це реально було спілкування, умовно, Китайської імперії з британською. Ти там дикий варвар, в нас це цивілізація. Але Китай, чи був дуже невдоволений війною Росії проти України, це тим, що псується торгівля. Товари дорожчі. Дорожче стає логістика, доставляння. Однозначно, Китай був роздратований тим, що відбулося в Казахстані. Ми до кінця не зрозуміли, що відбулося в Казахстані. Окрім того, що там тепер Жомарт Такаєв, там Касим, якого навіть Путін вимовити не може. Ну, не тільки, не хоче. Це ж таки не тільки іншою рукою комарів на морді лупить. Да? Це ж треба вимовити, як звати президента сусідньої України. Китай цим невдоволений. Для Сполучених Штатів момент політичного іміджу, який дуже підмочений історією з Афганістаном, виведенням військ, що там сталося, показує, що Америка інакше переоцінює імідж на міжнародній арені. Так? І якщо кимось там жертвувати заради свого якогось міжнародного статусу, мабуть, протистояння з Китаєм, ну, не настільки. Да? Тому що що може витратити Китай, витратити Сполучені Штати, і що в результаті отримати, ну, я сумніваюся.